Нічна погоня у Львові завершилася аварією. Сьогодні вночі на вулиці під Дубом поліцейські помітили авто, яке стояло на світлофорі з увімкненим дальнім світлом. На прохання копів переключити його водій несподівано натиснув на газ та рвонув із місця. Патрульні передали іншим екіпажам орієнтування на автомобіль втікача. А вже на вулиці Зеленій водій не впорався з керуванням і в'їхав у дерево. Згодом стало відомо, що він позбавлений прав через керування автомобілем у нетверезому стані. Вживав чоловік алкоголь і цього разу. Перевірка на пристрої Драгер показала результат 1,4 проміли. На даного водія було складено 5 адміматеріалів. За те, що він не виконав зупинку патрульних, за те, що він здійснив ДТП, і також за те, що він вдруге керує транспортним засобом алкогольного сп'яніння. Ну, самі більші штраф за це передбачено 20 тисяч гривень 400 гривень та позбавлення прав на 3 роки.